Друзі, вітаю вас. Ми повернулися. Ми це я, Ірина Узлова. Ви опинилися в прямому ефірі 24-го і разом попрацюємо ми ще найближчу годину. За даними мерії Одеси, внаслідок нічного обстрілу, цинічного вчиненого росіянами-терористами, в місті пошкоджені понад 40 будівель. 40 будівель пошкодив черговий ракетний обстріл Російської Федерації. Нагадаю, що ворог здійснив таку міксовану чергову ракетну атаку, випустив проти Одеси цілий ракетний коктейль із 19 ракет різного типу і базування, і запуску. Понад 5 видів ракет було застосовано. Про це звітували і наші повітряні сили Збройних сил України. Директорка департаменту освіти міста Одеси Олена Буйневич повідомила, що постраждали, зокрема, з-поміж цих 40 будівель і 5 дошкільних закладів. Я нагадаю, що Міністерство агресії Російської Федерації, цинічно коментуючи ракетний обстріл Одеси, повідомило про те, що вони цілилися високоточною зброєю в центрі ухвалення рішень, де пишуться теракти проти Російської Федерації. От очевидно, що будинок вчених, а також Спасо-Преображенський собор, а також саме ось ці 5 дошкільних закладів. Очевидно, саме там збираються вчительки, нянечки і пишуть та розробляють теракти проти Російської Федерації. Зараз на ваших екранах ви бачите кадри руйнувань цих 40 пошкоджених будівель. Росіяни, нагадаю, в ніч проти 23 липня неділі запустили по історичному центру Одеси ракети. Гатили вони по Одесі. Це вже п'ята ніч, яку росіяни продовжують тероризувати місто південь України. Лише в ніч на 22 липня було відносно спокійно, як говорили самі одесити в Одещині. Тоді ворог запускав розвідувальні безпілотні літальні апарати. І ось тепер бачимо, що росіяни знову тероризують Одесу, історичний центр міста, наймасштабніший удар, Спасо-Преображенський собор. Вони при цьому звинувачують нахабно, ганебно і брехливо Україну в тому, що це українська ракета, буцімто його пошкодила, не вірять цьому, звісно, ні Західне товариство, ні Україна. Окрім того, росіяни готують новий удар по Україні. Росія терміново зараз прибрала всі кораблі з Чорного моря, і речник ОК «Південь» Владислав Назаров повідомив, чому так відбулося, тому що сталася ротація ракетоносіїв у Чорному морі. Росія, очевидно, готує новий удар по Україні. І речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук також повідомляв, що станом на ранок не було ракетоносіїв. За його словами, був один корабель в Азовському морі, як зазвичай, і так само в Середземному морі є угрупування. Але пізніше спікер ОК «Південь» Владислав Назаров повідомив, що в Чорному морі сталася ротація ракетоносіїв, зокрема підводний човен, що випустив вночі всі калібри, він був заведений у пункт базування. Тож закликають бути обережними в нашому повітряних силах. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Зараз я попрошу, будь ласка, наших редакторів зайти на його телеграм-канал, якщо можна, поки я буду зачитувати його заяву, вивести, продемонструвати нам, будь ласка, дуже прошу допомогти. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, назвав 5 кроків того, як повинен реагувати світ на свідомі удари російських терористів, які повторюють практики ІДІЛ по центру Одеси, що знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Першим кроком, говорить Єрмак, є надання далеко бійних ракет для України, які знищать можливості ворога завдавати таких ударів. Другим, на думку керівника Офісу президента України, є швидке постачання додаткових систем протиракетної оборони для захисту українського неба, цитую Єрмака. Збивати типи ракет, якими ворог атакує Одесу, можуть сучасні західні протиракетна оборона, які Україна отримувала в незначній кількості. О, зараз дякую, показуємо ми коментар Андрія Єрмака в своєму телеграм каналі. Він прокоментував черговий цинічний обстріл Одеси. Третім кроком, каже очільник Офісу президента України, який треба зробити, світ повинен здійснити у відповідь на російський терор, посилити економічні санкції, аби унеможливити роботу російського ВПК. Четвертий крок, названий Єрмаком, це міжнародна ізоляція Росії не лише країнами Заходу, а й країнами глобального півдня. П'ятий крок у відповідь, на думку голови ОП, це демілітаризація українського Криму від російських сил. Єрмак опублікував, як ми вам показали, дуже дякую нашим редакторам, відео руйнувань Спасо-Преображенського собору. І написав, це Спасо-Преображенський кафедральний собор в центрі Одеси, куди росіяни били ракетами. В історичному центрі, який знаходиться під охороною ЮНЕСКО, є руйнування, це свідомі удари російських терористів, які повторюють практики ІДІЛ. Ну, це навіть гірше, ніж практики ІДІЛ, те, що вчиняє Російська Федерація. Тероризму такого масштабу світ ще не бачив. Ми бачимо, що вже є заяви від очільників, зокрема МЗС Франції, про те, що це жахливий ракетний терор і має бути
відповідь на це, але тим не менше, як завжди, ми розуміємо, що якщо світ не буде діяти більш рішуче, якщо світ не зупинить ось ці цілеспрямовані атаки на цивільні цілі, які є воєнними злочинами, просто бо є військові злочини, є воєнні військові злочини, це злочини, які здійснюють війська один проти одного, які здійснюють російські окупаційні війська проти наших військ, це вони теж, звісно, роблять, а є воєнні злочини, це злочини проти мирного населення, проти цивільної інфраструктури. І саме всі ці злочини Росія в нечуваних масштабах скоює на території нашої країни, тому сподіваємося, що буде і відповідна реакція світу. Також Росія продовжує здійснювати, звісно, і військові злочини, але ми не бачимо достатньої, принаймні, поки підтримки. Зокрема, ми не бачимо ще твердих рішень щодо надання Україні атакамсів, які нам теж потрібні. Це саме і є ті далекобійні ракети, про які говорить і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Адміністрація Байдена на цей час твердо дотримується рішення, поки не відправляти ракети великої дальності в Україні. Про це повідомляє видання Washington Post. За словами офіційних осіб Сполучених Штатів Америки, адміністрація Байдена на цей час твердо дотримується рішення, поки не відправляти ракети великої дальності в Україну, попри зростаючий тиск з боку американських законодавців і прохання київського уряду. Пентагон вважає, що в Києва є інші більш нагальні потреби, ніж атакамси, і побоюється, що відправка в Україну достатньої кількості зброї, щоб змінити ситуацію на полі бою, серйозно підірве готовність Сполучених Штатів до інших можливих конфліктів. Ось пише про це видання Washington Post. Цей скрін ми показуємо вам на своїх екранах. Я нагадаю, що раніше повідомлялося, зокрема, Джейк Саліван, радник президента США з питань національної безпеки, повідомляв, що президент України Володимир Зеленський, президент Сполучених Штатів Америки обговорюють передачу Збройним силам України далекобійних ракет «Атакамсів», але бачимо, що поки що це питання все-таки на столі, воно не втілюється, не реалізовується. Нагадаю, що і Марк Міллі повідомляв, зокрема, що ухвалювати рішення, чи надавати нам атакамси, буде безпосередньо вже президент Сполучених Штатів Джо Байден, що оцей такий фінальний яскравий гол тільки вже на його полі, і він буде вирішувати, коли це має статися, як і в якому форматі. Але наші Збройні Сили України і без атакамсів, а з іншими далекобійними ракетами і нашими ефективними спроможностями продовжують ці в ключові об'єкти в тилу ворога. І нагадаю, що саме знищення об'єктів тилу ворога, знищення місць розташування ворожої зброї, знищення місць дислокації живої техніки та російських окупаційних військ є частиною нашої тактики, яка приносить успіх. І за спостереженнями аналітиків Американського інституту вивчення війни, вогневий кулак Збройних сил України руйнує логістику росіян, і удари українських військових по скупченнях російських складів із боєприпасами викликають у окупантів снарядний голод. Наскільки це добре, яку тенденцію помічають у Американському інституті вивчення війни? Прошу, давайте почуємо. Удари ЗСУ по скупченнях російських складів із боєприпасами в глибокому тилу викликають у російських військових проблеми із матеріально-технічним забезпеченням. Ця тенденція знаходить своє відображення у зменшенні обстрілів з боку Росії в Херсонській області, що вказує на те, що російські сили зазнають снарядного голоду в цьому районі. Кампанія з порушення логістики окупантів є центральним аспектом плану України щодо створення асиметричного градієнта виснаження, який зберігає живу силу ЗСУ за рахунок повільніших темпів просування, водночас поступово зношуючи живу силу та техніку росіян. І якраз аналітики Інституту вивчення війни також підмічають, що ось таке зношення живої техніки, сили і прицільні влучання в їхні склади, вони, зокрема, і знаходять своє відображення у зменшенні обстрілів з боку Росії в Херсонській області, що вказує на те, що російські сили зазнають снарядного голоду. Чи дійсно це так? Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, зараз з'являється на моїх і на ваших екранах. Пане Юрію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! За повідомленням очільника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, 515-та доба протистояння України повномасштабному вторгненню, як він влучно, як на мене, говорить, Російської Народної Республіки, відзначилася тим, що противник здійснив 59 обстрілів, випустивши 332 снаряди з мінометів. Ну, це дійсно, наскільки я розумію, така менша кількість обстрілів, тому що зазвичай ми говоримо про 70+, і навіть до 100, і запускають 400+ снарядів з мінометів, артилерії, градів і всього іншого. Чи дійсно
це так? Чи якось спостерігається зараз тенденція до зменшення інтенсивності обстрілів Херсонщини, і які міста продовжують опинятися під найбільш прицільним ворожим вогнем? Ну, звичайно, 59 обстрілів за добу – це не 90, і насправді кількість снарядів, які використовують під час кожного обстрілу, тому що це ж не кількість прильотів, а саме обстрілів, вона останні дні ми бачимо, що зменшилась. Але потрібно з цим буде дуже обережно, тому що в нас вже були такі періоди, але потім інтенсивність обстрілів знов збільшувалось. Я можу сказати, що в значної мірі це пов'язано з тим, що і наші хлопці працюють дуже активно, проводять контрбатарейну боротьбу і знищують їм і військову техніку, і позиції, з яких вони обстрілюють громади наші. І відпрацьовують і безумовно і логістику їхню, тому що це їх слабка така частина в російського окупаційного контингенту. І дійсно в знищенні їхніх складів вони проводять до того, що їх боєздатність значно зменшується і кількість обстрілів зменшується. Вони продовжують обстрілювати наші населені пункти, які в 10-15 кілометрів від Дніпра знаходяться в цій зоні переважно. І Херсонський район, і Бориславський район, насправді там географія обстрілів така дуже широка. Використовують, як і раніше, ствольну артилерію, РСЗВ, мінометні системи, продовжують використовувати і важкі авіабомби керовані КБ. В час від часу використовують дрони, так само скидають на людей, на об'єкти вибухівку цих дронів. Тобто лінійка озброєння поки що в них, яку вони мають можливість застосовувати, поки що досить така велика. Але це зміниться, як тільки ЗСУ зможе їх від Дніпра відігнати, то тоді значно менше буде обстрілів по нашій території, зовсім буде інша безпекова ситуація. Пане Юрію, Олександр Прокудін, очільник Херсонської ВА, якого я вже цитувала, показує буквально сьогодні чергові наслідки руйнувань і взагалі те, як живе, ось і зараз дякую нашим редакторам, показуємо на наших екранах, це так живуть люди в Кізомисі, в таких реаліях під постійними ударами російських терористів. 70% зруйнованих будинків і жодного вцілілого садочка чи школи, зруйновані церква, сільрада, магазини. Просто страшне, вже не перший місяць ворог прицільно обстрілює саме цей населений пункт, чого ж вони так прив'язалися, пане Юрію, і які найбільші зараз першочергові питання виникають у місцевих мешканців, чи відселяються люди, що там взагалі відбувається? Там дійсно дуже сильно вони поки замісу відпрацьовували і час від часу продовжують туди насипати. Там дуже багато кабів вони застосовували, велика кількість руйнувань. Саме тому от з Кизимиса було ще декілька місяців тому проведена евакуація родин з діточками. Дякую всім, хто послухав і погодився на виїзд, тому що це була добровільна евакуація. Але є люди, які категорично відмовились виїжджати, вони зараз живуть в цих жахливих умовах. Вони мають доступ для задоволення гуманітарних потреб. Там це складніше, звичайно, робити, ніж в інших населених пунктах, тому що безпекова ситуація така. Але підвезення гуманітарної допомоги там здійснюють. Адміністрація це забезпечила військова. Краще було б, якщо б люди все ж таки виїхали, тому що забезпечення буде здійснюватися за будь-яких умов, а люди, які це виконують, волонтери і працівники військових адміністрацій, вони кожен день ризикують життям для того, щоб це робити. Там, де цього можна, оцих ризиків все ж таки уникати, потрібно це робити. Тому що життя, здоров'я, воно найбільша цінність, і воно має таке саме значення життя волонтера, як і людини, якій він допомагає. І коли ризик не оправданий, вибачте. Волонтери – це не глава. Ми це постійно до людей намагаємось достучатись, що деякі, на жаль, з людей вже сприймають волонтерів, знаєте, як обов'язок, що це просто служба доставки того, що там потрібно. Це не так. Це люди, які ризикують своїм життям, і які це роблять тому, що вони хочуть допомагати іншим. Але ризик, ще раз кажу, ризик повинен бути оправданий.
Про військову ситуацію дещо в рамках дозволеного поговоримо, з вашого дозволу, будь ласка, пане Юрію. Як повідомляє речниця Сил оборони Півдні Наталія Гуменюк, на лівобережжі Херсонської області триває активна контрбатарейна боротьба, і українські військові намагаються вичистити певну територію. Вона стверджує, що нам дуже хотілося б там закріпитися, відчувати себе потужно, і насправді ми намагаємося вичистити ту територію, і повідомлення, які біжать поперед наших сил на лівий берег, нам дуже шкодять. Ми, звісно, не будемо бігти ні поперед наших сил, ні поперед батька, ні в пекло, ні до очищення території. Але на загал, наскільки дійсно потужні зараз контрбатарейні бої відбуваються, що нам відомо, чи несе противник втрати, наскільки вони в цьому втрачають? Ми чули від їхніх генералів, що якраз в контрбатарейній боротьбі вони вже не можуть відпрацьовувати у відповідь так, як раніше. Зберігаємо інформаційну тишу за проханням військових. Можу сказати, що дійсно наші хлопці працюють значно професійніше, ніж зараз росіяни. Зважаючи на те, що зараз за Дніпром там не мобілізовані, скажімо так, свіженькі стоять. Там так само стоять підрозділи, які мають бойовий досвід, які мають сильну мотивацію, але наші хлопці працюють професійніше і роблять такі речі, які вони потім будуть розповідати, але, ну, вибачте, я процитую вже як класика, Голлівуд відпочиває. Те, що зараз там роблять ССО, і те, що роблять наші розвідники, і ті операції, які вони успішно проводять, вони потім будуть, ну, я думаю, що як зразок проведення таких операцій для багатьох країн і багатьох армій світу. Складно там працювати, тому що велика кількість ворога, вони мали, на жаль, час укріпитися, закритися і мінними полями, і облаштувати позиції, підготувати оперативні склади з боєприпасами, але хлопці наші потрохи це все вскривають і відпрацьовують, і там вони реально мають успіх. Пане Юрію, і скажіть, будь ласка, 10-15 кілометрів, так, я так розумію, вони від лінії розмежування, так би мовити, перебувають, чи багато їх там, і чи продовжують вони резерви підтягувати на лівобережжя Херсонщини, чи більше їх зосереджують на тих напрямках, про які нам відомо, на Бердянському, Літопольському, на Луганщині, чи все-таки і на Херсонщину підкидають своє живе м'ясо? Дивіться, вони там є. Вони там є, вони здійснюють там ротацію в час від часу. Але можу сказати, що кожен день їх кількість трошки зменшується завдяки роботі сил оборони. Це дуже добре чути. І скажіть, будь ласка, відпрацювання по тилах ворога, наскільки активно зараз іде? Може, нам треба щось знати про те, як кудись зачасту бавовна любить завітати? Дивіться, кожна ціль, яка знаходиться на нашій території, яка використовується, кожен об'єкт для війни проти України, він є законно військовою ціллю. Чи це мост, чи це в приміщення, яке захоплене і там під склад або під центр прийняття військових рішень, або міста зберігання, там ремонту до комплектації від військової техніки. Все це законні цілі. Я раджу всім і постійно звертався до всіх наших людей, які зараз вимушені знаходитись на тимчасово нашій окупованій території, в цій атмосфері терора, триматися як можна далі від от таких об'єктів, тому що по кожному з них в будь-яку мить може бути нанесений удар для того, щоб знищити ворога, для того, щоб перемогти цій війні, звільнити всіх цих наших людей, всі наші території. Ворог використовує наших людей, намагається використовувати просто як живий щит. Звичайно, коли наші хлопці бачать, що внаслідок удару там може бути велика кількість поранених з нашого боку цивільних, вони не відпрацьовують цей об'єкт, навіть коли точно знають, що там, що це цікаво в військовому плані і мають таку можливість. Не відпрацьовують, саме тому, що там наші люди. І ворог це намагається активно використовувати. Тому, друзі, якщо ви бачите, що поруч з вами там постійно або військова техніка, або розташування їхніх військових, тримайтесь від них подалі. Пане Юрію, я вам від усієї душі дякую за вашу позицію, насамперед за вашу роботу і за ваші роз'яснення та застереження теж. Спасибі, завжди раді вас бачити. Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. Ми зараз дещо перемістимося з вами на Луганщину, на Стобожанський напрямок. Британська розвідка припускає, що активізація дій Російської Федерації на Стобожанському напрямку свідчить, що Росія дуже зацікавлена зберегти за можливості отримати нові здобутки. В тому районі Росія намагається просунутися
до річки Оскіл, щоб створити буферну зону навколо Луганської області, контроль над якою Російська Федерація вважає одним із пріоритетів. Ну, це їм тільки сниться. Нагадаю, що вони ставили перед своїми російськими окупаційними військами завдання уже разів зо 302 вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Вже люди стільки не живуть, скільки вони ставлять ці завдання і переносять ці свої терміни. Ну, і зараз вони намагаються створити, я там нагадаю, таке враження наступальних дій, але їх стримують наші сили оборони України. І, зокрема, це такі маневри для відволікання наших резервів. Тож, останніми днями на північній ділянці лінії фронту в Харківській та Луганській областях зросла інтенсивність артобстрілів та, можливо, атак росіян невеликими групами. Хоча російська дезінформація, підмічають британські розвідники, ускладнює розуміння, що там відбувається, і збільшується дійсно ось це зростання кількості російських штурмів невеликими підрозділами, але ми даємо їм відсіч. І, друзі, для того, аби ми давали відсіч ворогу на всіх напрямках, зараз буду вас про дещо просити, тому що, звісно, я вже думаю, що ви пообідали, що вже той недільний обід для вас завершився, і от замість того десерту, який псуватиме вашу фігуру, перейдіть, будь ласка, краще за оцим QR-кодом, який ви бачите праворуч від мого обличчя, і там ви, звісно, побачите наш грандіозний, великий, дуже потрібний, потужний збір. Збираємо ми з вами на 50 гранатометів для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вона зараз відвоює наші території на Бахмутському напрямку, зокрема, бере участь у запеклих боях за український Бахмут. Я нагадаю, що там гарячі дні постійно відбуваються, і наша 80-та окрема десантно-штурмова бригада, вона саме і потребує гранатомети. Що ж це за гранатомети? Вони просто відмінні, вже зарекомендували себе на театрі бойових дій. Гранатомет Форт 600А, він легкий, компактний, швидко перезаряджається. І, що важливо, гранат такого калібру є достатньо, але поки що в нас недостатньо коштів на ці гранатомети. Друзі, дуже амбітна ціль – 1 мільйон 637 тисяч 500 гривень потрібна нам. І кожна ваша гривня і для мене, і для наших бійців, і для всього нашого каналу дуже важлива. Сама я завжди доначу і вас дуже про це прошу, тому що добрі речі робити завжди легко. І, як я вам уже зауважувала, це завжди повертається. Повертається воно ще в більшій мірі та кількості. Тож, будь ласка, переходьте за QR-кодом, а також переходьте на сайт 24-го, там зверху праворуч в розділі «Фонд 24» ви можете побачити наші активні збори. Ми з вами зібрали вже більше 33% і сподіваюся, що в такому ж темпі і дусі, і продовжимо разом, і тільки разом до перемоги. Разом і тільки разом до однієї могили і проваля котяться російські та білоруські диктатори Путін і Лукашенко. Там просто розриває сьогодні різні пропагандистські помийки від їхньої фантастичної, як вони просто там зі знаками оклику все постять і кажуть, от перші, робоче воскресіння для перших. Це так російські пропагандисти називають своїх диктаторів. І нагадаю, що сьогодні самопроголошений президент Білорусі зустрічається із російським диктатором, воєнним злочинцем, не до диктатором Володимиром Путіним. Напередодні він ще прибув на територію Російської Федерації до Санкт-Петербурга. А сьогодні зранку диктатори зустрілися у Костянтинівському палаці, що в Стрільне під Санкт-Петербургом. Путін повідомив, що його переговори з Лукашенком триватимуть 2 дні. Запланована ця зустріч і на понеділок. Я нагадаю, що прибув самопроголошений президент Білорусі до Санкт-Петербурга ввечері 22 липня. Ну, він періодично це на поклони там їздить. Ось бачимо, як він прибував до Санкт-Петербурга. Він там просто Білорусь. Їздить періодично раз у місяць десь. Лукашенко каже, що треба пропонувати сусіднім державам мир, добросусідство. Але вже лунають немирні і недобросусідські заяви від цієї зустрічі. Вони, звісно, вражають рівнем своєї маразматичності. Зокрема, Путін як шарманку прокоментував ту свою тезу про український контрнаступ. Він каже, він є, але він провалився. Ну, він його ховає просто постійно, починаючи з 4 червня, як саме тоді, на думку російського диктатора, розпочався і одразу ж закінчився. Тоді він говорив на зустрічі з воєнкорами 13 червня, що закінчився український контрнаступ, успіхів нет. Але от уже сьогодні, слава Богу, на календарі 23 липня він досі триває, але в Путіна він, звісно, провалився. Також Путін вважає, що всі плани щодо розвитку білорусько-російської співпраці реалізовані, причому кращими темпами, ніж очікували. І Лукашенко. Лукашенко більше сміху викликає. Зараз з вами будемо все це слухати, обговорювати. Лукашенко заявив, що відрив Західної України, розчленування України є для нього неприйнятним. Він вбачає, що
Польща хоче якось дивним чином цю Україну розчленувати нашу з вами. Але перед тим Лукашенко поскаржився Путіну на вагнерівців в Білорусі. Це ж треба, вони ще не встигли розміститися, а Лукашенко вже скаржиться. Каже, що його вони дещо напружують, бо вони кудись там хочуть сходити. Давайте ми почуємо, що каже самопроголошений білоруський диктатор про цих зеків-солдатів, яких він добровільно розмістив на території своєї Білорусі в таборі в Осиповичах, і прокоментуємо. Нас начали напрягать вагнеровцы. Просится на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и втихую, мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув. А Жешув для них неприемлемо. Когда они воевали под Артемовском, они же знают, откуда шла военная техника. И у них вот это внутри сидит. Жешув – это беда. Конечно, я держу их в центре, как договорились, в Беларусь. Не хотелось бы туда их передислоцировать, потому что у них настроения плохие. И надо отдать должное, они знают, что происходит вокруг союзного государства. Но это так, штрих. Поэтому мы будем всячески противодействовать этому. И я прошу, чтобы вы тоже рассмотрели этот вопрос у себя в плане нашей поддержки уже по Западной Украине. Страшне, звісно, несе Лукашенко. Ну, він сам же ж їх там розмістив. Кажуть, він їх там навіть ОМОНом оточив. І хвалиться Міністерство оборони Білорусі про те, що великі солдати Вагнера, вони вчать білоруських військових, а сам Євген Пригожин, нагадаю, власник ПВК Вагнер, чи то його білоруських заглишків, він хвалився там під покровом ночі, що він, я з твоєї армії, каже, другу в світі буду ділать. Хвалився він тим, що він буде робити з білоруської армії, мовляв, другу в світі. Ну, ми вже побачили, що ані з російською, ані з вагнерівців не вийшло ніякої другої армії світу. Самі вагнерівці кажуть, що їхні втрати в Україні сягають більше 64 тисяч, зокрема 20 тисяч загиблими, більше 40 пораненими. І всього це з 78-тисячної групування, яке було надіслано на війну проти України. Нові супутникові знімки показують, що зростає кількість вагнерівців на території Білорусі. Розмістилися вони дійсно, тут не бреше білоруський диктатор, в центральній частині Білорусі. В таборі в районі населеного пункту Цель стало більше техніки та наметів для проживання особового складу. Ось зараз ви бачите ці знімки на своїх екранах. І попередні знімки від Maxar Technologies також показували, що збільшується кількість вагнерівців на території Білорусі. От так вони там множаться. Куди вони будуть задіяні? Різні є припущення військових експертів та аналітиків. Дехто каже, що це просто такий тимчасовий пункт базування для пригожинських зеків, що вони там побудуть, а потім, імовірно, чкурнуть вони в Африку, де саме бізнес-інтереси Пригожина і зосереджені. Водночас не можна недооцінювати тих ризиків, які вони можуть там складати. Зокрема, питання вагнерівців на території Білорусі та захисту нашого північного кордону постійно стає ключовим питанням під час засідання ставки Верховного головнокомандувача України Володимира Зеленського. Наші північні кордони надійно захищені. Також це питання обговорюється і країнами НАТО, аби захистити кордони Варшави, кордони Польщі, Литви і не тільки. Німеччина каже, що вона теж пильно стежить, дещо стурбована цим розміщенням пригожинців вагнерів на території Білорусі, але до таких викликів країни НАТО, зокрема, і готові. А Лукашенко притарабанив із собою на зустріч з Путіним карту. От вони люблять в житті карти. То 17-го століття, то просто якісь уявні, сидять ввечері і малюють. І на цих картах знову хочу показати, напевне, Лукашенко, звідки готовилось нападіння на Білорусі. На них зображена карта переброски польських військ до кордонів Білорусі. От вбачає загрозу для себе, навпаки, самопроголошений білоруський диктатор з території Польщі. Я нагадаю, що росіяни, оцей Володін, просто хворий на всю голову спікер Держдуми РФ, він взагалі підрахував і десь побачив, що є 25-тисячне військо поляків і литовців, і вони сидять там десь в Польщі і готують нападіння на Білорусь. Ну, давайте цього разу, хто загрожує Лукашенкові, разом і подивимось. Карту о переброски вооруженных сил Польши к границам союзного государства, о чем вы говорили. Мы видим, готовится почва. Допустим, одна из бригад место свое нашла в 40 километрах от Бреста. Стояли километров 500, перебросили на 40 километров. Карту я покажу, мы это все видим. И чуть больше 100 километров от Гродно, вторая бригада.
Та це й покаже. Ну він постійно тільки щось показує. Оці його стендапи, звісно, просто немає їм меж. А ще притарабанив із собою не тільки карту Лукашенко, притарабанив він блокнотик. Вони оце люблять постійно з якимись записничками ходити. Ось зараз ми бачимо його на своїх екранах. Він, до речі, в нього втричі менше, ніж у Путіна, але дуже вправно вкладається в кишеньку піджака. В президента Російської Федерації блокнотик більше. Ну, в нього все, він компенсує просто свої недоімперські амбіції, свій недозріст. І все своє недо, бо тільки так можна сказати про Путіна, оцей недолют, просто помилка 404, він так все коментує більшими форматами, він для того йде війною проти інших країн, щоб, очевидно, збільшувати свою територію, збільшувати якесь своє там в голові маразматичне прагнення захопити все і всіх, от в того більший блокнотик. І не лише це притарабанив, також свого коріньку притарабанив самопроголошений білоруський диктатор і разом із собою, як жартують в соцмережах, краш. Ну, від крашу в ньому, звісно, дуже мало чого є. Отак вони сімейні візити просто на територію Російської Федерації на поклони всією сім'єю їздять. Окрім того, Путін і Лукашенко вже сходили до собору. Не знаю, чим їм це допоможе. Відвідали вони, зокрема, Кронштадтський морський собор. І там чи то Путін, чи то, ну, ймовірно, його двійник, бо так він прям в гущі там церковників, цих воєнних злочинців теж, які постійно благословляють на війну проти України. Один собор знищив, та в Одесі Спасо-Преображенське, до свого приїхав. Як його взагалі, ну, хоча це ж які це собори, це ж такі диявольські теж місця, враховуючи, хто стоїть на чолі Російської Православної Церкви. І от вони сходили до церкви, кудись вони там дивляться в небо, небо Гааги вже вони повинні перед собою представляти, коли вони догори дивляться, лише таке небо їм скоро світить. Сходили до церкви, людей тут, як бачите, не густо. Потім вийшли в народ, так сказати. Вони оце так інколи тепер після Пригожинського недобунту полюбляють виходити в народ. І от Путін, Лукашенко поспілкувалися з людьми, які зібралися на площі. Ну, їх, напевно, нагнали туди на площу, бо не знаю, хто там з ними хоче бачитися. От, оці знову щасливі селфі, гляньте, і поруч знов дитина. Ну, маньяк якийсь. Він от не може без дітей, щоб їх не потрогати, з ними не пофотографуватися. От так, Путін і народ. Або його двійник, або трійник і народ. Бо карантин, якось журналісти, до речі, його спитали Путіна, а як же ж карантин? На що Путін сказав, не повірите. Путін, який посилає на м'ясні штурми і вбивство просто всіх росіян, вже більше 240 тисяч ліквідували російських окупантів, наші збройні сили України, оцей Путін, оцей кремлівський пенсіонер, відповів, що люди важніші, ніж карантин. Ми помітили. Чи помічає це Ігор Ейдман, соціолог і політолог з Німеччини, який уже зараз з'являється на моїх і на ваших екранах? Ігор Вільєнович, здравствуйте, рада всій душі видеть в нашому ефірі. Добрий день, взаємно рад. Бо тут таке просто несеться. Путін з Лукашенко два дня. Я вже просто не витримує моя психіка, що второй день это слушать эти заявления. Вагнеровцев обсудили, они в частности. Говорит Лукашенко, что он немного обеспокоен, что они его, говорит, напрягают, потому что хотят уже на Жешу сходить там, куда-то еще хотят сходить вагнеровцы. А насколько это действительно может быть угрозой и... Или это просто вот такое место временного их размещения, и на самом деле там больше вот этих каких-то заявлений, чем толку? Ну, я думаю, что если бы они планировали какую-то акцию в действительности, естественно, они об этом бы не стали говорить вслух, да, и Лукашенко бы не стал рекламировать заранее эту акцию. Такие вещи, наоборот, тщательно скрывают, да, потому что понятно, что чем раньше информация о подобной наступательной операции будет доступна, тем больше можно будет сделать, чтобы ее предотвратить. Поэтому я думаю, что это элемент шантажа. Теперь... И такого, знаете, даже иррационального, скорее, шантажа, потому что они пытаются шантажировать Запад, шантажировать поляков тем, что вот натравят на них вагнеровцев. Значит, почему я говорю, что шантаж это иррациональный? Потому что понятно совершенно, что никаких преференций они с этого не получат. То есть не будет так, что поляки испугаются, НАТО испугаются, ой, страшный Вагнер на меня нападет, они до Москвы дошли за день, значит, уж точно до этого, до Берлина. Значит, и сразу поднимет лапы вверх. Конечно, никто лапы вверх не поднимет, а единственное, что это может вызвать, это сплочение еще больше стран НАТО перед общей угрозой, да, которая актуализировалась в связи с этими заявлениями. Это первое. Второе, усиление помощи с других стран НАТО. Польша, которая сейчас на переднем крае находится и которая угрожает. Так что ничего не хорошего от этого шантажа не получится, кроме плохого. То есть, наоборот, Корея в очередной раз стреляет себе в ногу.
А ну, в принципе, им не привыкать, конечно, они только этим и занимаются. А вот встретились они, разрушили сегодня российские террористы Спасо-Преображенский собор в Одессе, потому что уже 5 ночей подряд, помимо там 4-я ночь только отличалась тем, что разведывательные дроны летали, но вот 4 из 5 ночей кошмарят просто россияне Одессу, юг Украины, детские школы, церкви, просто все. Причем церковь это была у пациента, МП, но тем не менее, это же их не останавливает. Они, конечно, сказали, что это совершила украинская ракета, просто, как всегда, все переврали. А вот этот выстрел в ногу, этот зерновой шантаж, Путин понимает, что никто не пойдет ему на уступки, что это все ничем не увенчается. Просто он все больше показывает, что он террорист, и зачем это все? Я думаю, что это просто вот по инерции. Это действия, вот эти кровавые террористические действия, они не имеют какой-то реальной практической цели. Это вот действия просто по инерции. Дело в том, что вот после того, как был подорван в очередной раз Крымский мост, все эти сумасшедшие ура-патриоты, турбо-патриоты, военкоры и прочие, медведевы всякие начали вопить, орать, ну теперь мы устроим, мы должны отомстить, мы должны устроить. Ну что они думают, что мы можем устроить? Ну вот что, там Киев уже бомбить они пробовали, да, получается, что у них подавляющее большинство или практически все ракеты сбивают. Ну решили теперь Одессу, тем более Одесса рядом с Черным морем, и, собственно, оттуда и зерновая сделка должна была осуществляться. И Одесса защищена меньше, видимо, просто не хватает пока современных западных средств ПВО, и, соответственно, ее проще кошмарить. Вот теперь кошмарит Одессу. То есть реальных практических целей тут нет. Да, вот, например, мы сейчас проведем артподготовку, потом высадим десант, потом, значит, захватим город или что-то в этом роде. Ничего такого, никакой такой цепочки нет. То есть за этим кошмарением ничего, кроме самого кошмарения, не стоит. Не стоят какие-то практически военные цели. Ну вот пытается просто вот так и свою, что называется, злобу выместить на одесситах. Ну вот, Игорь Веленович, есть еще мнение, что таким зерновым шантажом Путин хочет потом пойти дальше, добиться того, чтобы усадить Украину, Запад за стол переговоров, взять паузу в этой ужасной кровавой войне, которую он развязал против Украины. Действительно ли такую цель он тоже может преследовать? И тут тоже как бы рассчитывать ни на что не приходится. Дело в том, что Путин, безусловно, конечно, заинтересован в паузе в войне. Безусловно, заинтересован. Но так он абсолютно уже давно уехал, что называется, в далекие края, у него крыша улетела, да? И поэтому он даже и этого, по-моему, к этому сейчас, скажем так, не прилагает какие-то усилия. Дело в том, что его, скажем так, такие полупартнеры, да, которые заинтересованы, в принципе, в том, чтобы он сохранил власть, ну, типа Си Цзиньпиня, того же, значит, Орбана и прочих, да, они много раз кидали ему такую идею. Давай объяви о одностороннем перемирии, о том, что ты не хочешь больше войны, что ты хочешь мира и так далее. И тогда нам будет проще давить на Украину, чтобы она тоже, значит, пошла на перемирие. Но он этого не делает, потому что в его, видимо, картине мира он побеждает. И он должен продолжать войну, поэтому мне кажется, что он сейчас, пока, по крайней мере, до какого-то очередного разгрома на фронте, он даже не готов на выгодное ему вот такую заморозку, приостановку войны, о которой его, значит, полусоюзники, полупротивники давно говорят. Взял этот счастливый дедушка, как мы его с вами называем, который живет в своем иллюзорном мире, второго, не знаю, такого же счастливого, но тоже странного и тоже немолодого Лукашенко. И после посещения вот этого собора морского они вышли в народ, так сказать, пообщались, пообнимались. Путин опять там, Путин и дети, эта сценка разыгралась в очередной раз, какая-то тоже не очень нормальная. Когда его спросили, как же карантин, Путин говорит, что люди важнее, чем карантин, да, серьезно. И зачем он вообще ходит вот эти селфи делать, фотографии, это показать, что с плебсом или что? Да, он хочет показать, что он продолжает функционировать как публичный политик. Дело в том, что скоро же выборы в России, ну выборы в кавычках, конечно, тем не менее формально скоро выборы, да, в начале будущего года, в марте. И ему нужно продемонстрировать, что он публичный политик. Я думаю, что всякие исследования, которые ведет администрация президента,
они, значит, свидетельствуют о том, что за время вот карантина он как-то оторвался, что называется, от масс, да, что его воспринимают каким-то затворником и что это не очень хорошо влияет на его имидж. А он серьезно к этим формальным совершенно процедурам под названием выборы, он вот эти вещи почему-то воспринимает очень серьезно. Рейтинги всякие, выборы, то есть по большому счету ему могут нарисовать сколько угодно, но он хочет, чтобы его действительно поддерживали, он хочет, чтобы он действительно побеждал на выборах. Это какой-то тоже форма действительно такой паранойи счастливого дедушки, да, значит, и, собственно, он поэтому и пытается сейчас вот изобразить единение с народом, и такую чуть ли не предвыборную кампанию, когда в американском стиле, что нужно, значит, обниматься с детьми, пожимать руки взрослых, там, как в одном советском фильме, да, бабе мороженое, детям цветы, или наоборот, детям мороженого, бабе цветы. Он часто путает это. Ну вот, ну, конечно, это смешно выглядит, и главное, совершенно бесполезно, потому что это ему все не нужно. Ему нарисуют в любом случае, сколько он захочет. Сейчас же информация есть, что да, администрация президента в этот раз должна нарисовать ему рекордные цифры, что такое, значит, заказ от хозяина, от босса, ему нужны рекордные цифры, да. Ну, конечно, они ему нарисуют. В крайнем случае проведут, как в прошлый раз на выборах в Госдуму в Москве, электронное голосование, которое, где вообще абсолютно электронное голосование, опять-таки в кавычках, где кидают просто хитрые программисты, рисуют четко нужные результаты, все. Так что все это абсолютно бессмысленно, продолжение какого-то фарса, совершенно бессмысленного. Нету логики в действиях алкоголика. А вот какая логика была в действии того, дабы посадить рассерженного или уже обиженного патриота Гиркинса, агента, так сказать, за решетку? Тут логика была элементарная, такая бандитско-воровская логика. Значит, агент Гиркинс, да, он начал просто слишком грубо катить бочку на пахана. А это, в общем-то, неприемлемо совершенно за любое. То есть человека можно в уголовном мире, человека можно опустить не только физически, но и вербально. Да? Если тебя пытаются опустить вербально, значит, нужно в ответ предпринимать некие меры физического воздействия, просто бить по роже. Да? Значит, Путин абсолютно четко этим следует, и он всех людей, которые его пытаются уж слишком грубо на него наезжать, и при этом люди известные, да, а он их пытается уничтожить, устранить или убить, или посадить. И вот агента Гиркинса решили, значит, видимо, наказать за этот хайп, который он поднял в сети. Он Путина как только там не опускал в последнее время. И плюс к этому еще политическая ситуация. После, значит, мятежа Пригожина они решили, видимо, прижать этих турбопатриотов малахольных. И не только на Гиркина, но и на других уже тоже наезжают. На этого, значит, старика Квачкова, полковника, и против него тоже дело завели, и этого так называемого бывшего губернатора Донецкой области, который сейчас скрывается в России, Губарев, по-моему. Губарев, да-да-да, а он, Пашка, да. Губарев, он вышел с одиночным пикетом, с плакатиком, и так был удивлен, когда ему сказали, что одиночные пикеты не поощряются в Российской Федерации. Да, и против него еще тоже вроде бы уголовное дело завели. Я думаю, второй будет вслед за Гиркиным, потому что он тоже шумный какой-то. По большому счету, вот этот клуб рассерженных этих патриотов, который Гиркин возглавляет, это вот такой клуб рассерженных неудачников. То есть они все, вот тот же Губарев, Гиркин, они почему вообще стали, значит, наезжать на Путина с компанией? Потому что не потому, конечно же, что они такие вот прозорливые или какие-то хорошие, просто их кинули в свое время при разделке пирога, вот так, то есть Украину украли Донбасс, да, часть его, и, значит, начали его пилить бюджеты, которые на это выделены, пилить собственность, пилить всякие льготы таможенные и прочее. Люди сильно на этом стали подниматься. А те, кто начинали, Гиркин, Губарев, там некоторые другие, их грубо кинули, просто лишили, значит, куска пирога своего. Они, естественно, возбудились, обиделись и начали, значит, в ответ тоже потрясать кулаками. Но они же не могут сказать: ребята, а почему с нами-то не делятся? Они говорят: вот вы там все такие нехорошие, вы неправильные патриоты, только мы правильные патриоты, а вы вообще непонятно кто. Ну и в таком духе. Так что их тоже теперь прижмут, чтобы меньше болтали. А, Игорь, а скажите, пожалуйста, вот это свидетельствует ли это о том, учитывая, что Гиркин имел прямую связь, там чуть ли не полковник, он, да, ФСБ, о том, что есть какая-то борьба между кланами, или это слишком много чести тут? Нет, я не думаю, что это какая-то борьба между кланами, потому что Гиркин вообще давно уже отработанный, списанный
пар, да, то есть его уже давно утих, да, вот сдали, и не убивает только потому, я неоднократно об этом говорил, но я в этом убежден практически, что его не убивает только как вот мостового какого-нибудь и других там нарушителей спокойствия, его не убивает только потому, что он ценный ресурс, ценный кадр, значит, его тушку можно в случае чего, если нужно будет договариваться с Западом как-то, его нужно, можно будет сдать в Гаагу. Почему? Ну, там они скажут Западу, вот, выдавайте преступников, ну, кого они будут выдавать? Путина не хотят, при там какого-нибудь Патрушева, тоже там великий путинский боярин, да? Кого? А вот этого вот клоуна не жалко. Давайте мы его повяжем и его выдадим. Только поэтому они его и сохраняют, как вот такой на худой конец, чтобы его сдать. Да, конец у них у всех, я думаю, будет худой, и даже более чем худой. А вот обидно, наверное, Гиркину, да? Пригожин же ведь просто шел с танками, там, системами ППО, сбивал летчиков, шел на Москву, и ничего, ему нормально себя чувствует, там, вагнеровцев на территории Беларуси собирают. Этот просто вроде словами, да, но посадили. А все потому, что с Пригожиным завязаны бабки, и они такого своего бизнес-подельничка не могут вот так придавить. Тут есть разные версии. Ну, во-первых, конечно, первая – это вот такая чисто теоретическая часть, что называется. Это Россия – сословное государство. Знаете, вот в сословных государствах, там, ранее феодальных, значит, было такое, да, «Русская правда», например, была такая в Киевской Руси. То есть у каждого человека своя цена. Там убить условно смерда – это штраф 1 рубль. А попробовать, значит, царского дружинника – это совершенно другая цена. Так что в России тоже у каждого человека своя цена. Стрелков – это никто, ноль. Его легко посадить, там, что с ним угодно, только вот убить нельзя, потому что он пригодится. А, значит, Пригожин — это царский боярин, человек, приближенный к Путину, ему можно гораздо больше, у него совершенно другие права, да, и другие возможности. Так что это первая часть. А вторая, может быть, чисто практическая. Это проявление того слабости Путина, что одно дело задушить и слабости вообще государственной машины российской. То есть им легко задушить какого-нибудь Пригожина или даже Навального. Но человека, но миллиардера, собственной армии, собственными информационными ресурсами, им гораздо сложнее придушить. И, скорее всего, они его даже просто не могут это сделать физически. И есть еще тот вариант, что вполне вероятно, что... Скорее всего, у Пригожина есть компромат на всю российскую верхушку и на Путина лично. То, что он собирал компромат, уже известно и доказано. Собирал он компромат и отслеживал, что там говорили у него, когда он там поил, кормил Путина и всю его кодлу, и собирал компромат на Лаврова, и даже попался на этом. Это отдельная история, сейчас не буду рассказывать, можно найти в интернете. И этот компромат может лежать где-нибудь в швейцарском банке в сейфе. А если Пригожина убьют, например, или посадят, то его адвокат швейцарский там или какой-нибудь нотариус лихтенштейнский, он просто этот компромат уполномочен обнародовать. И поэтому одна из причин возможна, почему его вообще не трогают. Да, интересно, конечно, будете компроматы почитать. Я думаю, что все это вполне возможно, что мы это все увидим. Игорь, благодарю вас от всей души за ваши комментарии, как всегда, интересные и уникальные. Спасибо, всегда рады вас видеть. Взаємно. Всього доброго. Дякую. Ігор Ейдман, соціолог та політолог з Німеччини, був гостем нашого ефіру. І згадували ми і російських пропагандистів, а вони, звісно, згадують удари возмездя, і їм всього мало. А пропагандист Соловйов вже каже, що треба знищити Львів, Київ, а в Одесі треба взагалі зберегти лише оперний театр і ще там щось. Давайте ми почуємо, на що він тепер націлився. Это для чего? Чтобы по Крыму долбить там? Конечно, Лужанский сейчас мозгу перебивать, конечно. Ну, уничтожить Киев. Согласен? Уничтожить Львов. Ты уничтожим, давайте хотя бы там, откуда эти ракеты поступают, там же этот переход, он... А столицей сделаем Одессу, да? Да, которую мы сохраним. Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним, простите. Мы ее потом заново отстроим. Так будет гораздо проще. Ну, что делать? Ну, по крайней мере, портовую зону. Я помню, что драмтеатр надо... Оперный театр надо сохранить. Просто хворі маньяки, терористи, вони свої підтверджують всі свої злочини ось такими анонсами, закликами. А підтверджує вже те, що соромляться Орбана самі мешканці Угорщини. Теж ми вже згадували про Орбана, про такого напівпартнера, як то казав наш гість Ігор Ейдман Путіна. Так от прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який постійно каже, що треба припинити допомогу Україні, який шукає постійно мир в очах Путіна, гроші він точніше там шукає, його присоромили через дружбу
дружбу з російським диктатором. І бачите, принесли йому те, куди йому, напевно, скоро вже і місце – труну. Принесли до приватного будинку угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, який відомий своїми російськими пропутінськими зв'язками, труну, і написали там, що це майбутнє угорської молоді. Відповідне фото опублікував місцевий юрист, активіст у себе в Фейсбуці, заявив, що в такий спосіб він висловив свій протест проти тісних стосунків уряду Угорщини із диктатором Російської Федерації Володимиром Путіном. І він каже, що так зараз ми маємо економічну кризу, а політична еліта постійно товстішає з кожним днем, висока інфляція, зарплати менші, охорона здоров'я, освіта погані, а Орбан продовжує дружити з Путіним, продовжує також дружити з Китаєм, вплив Китаю відмічають на Угорщину. Ну от, принесли Орбану те, на що він заслуговує, власне кажучи, і це ще раз демонструє, що ми завжди розмежовуємо і прем'єр-міністра Угорщини, і угорське суспільство, яке підтримує Україну, і бачимо, що ось такі прояви, вони присутні, прояви того, що цивілізовані люди і люди, які розуміють, що майбутнє повинно бути цивілізовано світу без Путіна, вони про це сигналізують і тим своїм політикам, які ще продовжують що шукати і чекати від Російської Федерації країни-терориста. Друзі, на превеликий жаль, вже зараз мушу я вам казати до побачення, тому що закінчуються мої ефірні години, але не закінчується наш ефір. Арсен Цимбалюк підготував у вас для вас уже багато цікавої інформації, тож буквально кілька хвилин пауза і повернемось.